Доброго дня! Ми з вами знаходимося в Чернігівській області, а саме Бахмутський район, господарство ПСП «Авангард», де наразі проходить активне збирання кукурудзи на силос. В господарстві висіяно два гібрида компанії КВС. Перший – «Богатирь» з ФАО-290 та КВС «Гендальф» з ФАО-250, про які ми сьогодні з вами поговоримо. КВС «Гендальф» – гібрид силосного напрямку, який входить в лінійку під назвою «Best for Milk», назва говорить сама за себе. Це високоросла рослина, більше ніж 3 метри, стійка до вилягання, з кременистим типом зерна, що в свою чергу впливає на збільшення крохмалу, який в свою чергу позитивно впливає на збільшення виходу молока. Гібрид можна висівати при температурі 7-8 градусів Цельсія. Рекомендована густота на момент посіву складає 75-80 тисяч на гектар в зоні достатньої зволоженості і 65-70 тисяч в зоні недостатньої зволоженості. Гібрид має швидкий стартовий розвиток, і це потрібно враховувати під час внесення гормональних препаратів. Тривалість накопичення оптимальної фази сухої речовини складає 3-6 днів, і це потрібно мати на увазі під час планування збирання гібриду на силос. Наразі вміст сухої речовини складає 31%. І це було виявлено завдяки сервісу від компанії КВС під назвою SatDM Monitoring. Господарство проводить зріз рослин на висоту 40 см. Так, ми втрачаємо врожайність зеленої маси, але підвищуємо якісні показники силосу. Наприклад, зменшується вміст сирої золи в силосній масі. Підвищується перетравність органічної речовини за рахунок збільшення долі качана в зеленій масі. Зменшується вміст лігніну і в результаті призводить до збільшення енергії силосу. Ми зараз з вами знаходимося на заготівлі силосної ями. Про корів і кормозаготівлю вам розповість представник господарства Олександр. Процес кормозаготівлі у нас відбувається тут в силосній траншеї. Ми отримуємо масою з поля порядка 30-35% сухої речовини. Тут у нас працює дві одиниці техніки. Одна – це трактор-клас масою більше 13 тонн. І одна одиниця – це у нас фронтальний погрузчик, який розподіляє масу по всій траншеї шаром 20-30 сантиметрів. Показники силосу, які для нас є самими пріоритетними, на першому місці – це енергія. Енергія може в силосі бути від 1,35 до 1,65 мегакалорій. І різниця по молоку ми можемо мати порядка 4 літрів тільки за рахунок якості силосу. Тобто чим більше крохмал, тим більше енергія відповідно. Тому для нас самим пріоритетним показником є саме енергія. Другим пріоритетним показником є нейтрально-детергентна клітковина, якої ми б хотіли мати мінімум нейтрально-детергентної клітковини. Ми не перший рік працюємо з компанією КВС, і ми вже провірили їхні гібриди. Минулого року ми отримали той силос, який нас влаштовує по всіх показниках. Слідкуйте за нашими новинами в соціальних мережах, скачуйте додаток MyKVS та все буде добре.